Судилище в окупованому Криму. У Сімферополі обрали запобіжний захід 4 з 8 затриманим напередодні кримським татарам. Це Ельдар Кантеміров, Руслан Месутов, Руслан Нагаєв та Ленур Халілов. Тримання під вартою до 5 серпня. Детальніше в сюжеті. Перше засідання окупаційного суду починається об 11 ранку. Під будівлею збираються небайдужі кримчани підтримати політв'язнів. За ними пильно стежать співробітники російського ОМОНу. Опять огульно обвиняют наш народ, как обвиняли раньше в предательстве, сегодня обвиняют в терроризме. Сегодня мы пришли поддержать наших соотечественников. Хотел бы пожелать, чтобы семьям большого терпения в этих испытаниях, всему нашему народу терпения. Першому запобіжний захід обирають Руслану Нагаєву. Напередодні російські ФСБівці обшукали його будинок у Малоріченську. Після цього Руслана заарештували. Його дружина, не стримуючи емоцій, розповідає про той жах, який пережила її родина під час навали ФСБівців. Жінка переконана, її чоловік ні в чому не винен. Мій муж лежав уже на полу, ззаді у нього були руки в железних наручниках. Было сказано, что пришли с обыском. Но это не должно быть. Мой муж ни в чем не виноват. Он не боится, потому что он говорит, меня сейчас отпустят, потому что я ничего не сделал. Однак Руслана не відпускають. На відкритому засіданні так званого суду ухвалюють передбачуване рішення – залишити за ґратами до 5 серпня. Засідання проходило дуже швидко, в режимі темпі, скажімо так. Я заявил о всех возражениях, ходатайство об избрании моего подзащитного домашнего ареста. Прокуратура, естественно, возражала, настаивала на аресте. Судья ушел в совещательную, по истечении там, наверное, полчаса в совещательной комнате вышел, огласил решение по избранию меры пресечения в виде ареста. У нас есть законные трое суток, я подам апелляционную жалобу на данное решение. Обрали аналогічний запобіжний захід і Ленуру Халілову. Він, голова релігійної спільноти Алушта, відстоював у суді мечеть, яку окупанти намагалися незаконно передати у підпорядкування підконтрольному Кремлю духовному управлінню мусульман Криму. Активісти підозрюють, саме через це він напередодні потрапив під пильну увагу ФСБівців. Сказали Халілову, Ленуру, что на него заведено уголовное дело, показали ордер и начали обыск. Изъяли одну книгу, не знаю название, некоторые там бумаги, тоже не знаю какие, и ноутбук забрали. Ельдара Кантемірова та Руслана Месутова також заарештовують. Кримські активісти переконані, ці справи – чергова хвиля репресій Кремля. Ми також бачимо наростання репресій целых семей, когда из одной семьи забирают не одного, а двух и трех мужчин. Масові облави у Криму окупаційні силовики влаштували напередодні. Зранку увірвалися в будинки кримчан з обшуками. Не зважали ані на дітей, ані на літніх людей, ані на вагітних. Підкидали так звану заборонену літературу, забирали телефони, планшети та фотокамери. Після слідчих заходів 8 активістів заарештували і доправили до відділків поліції. Як і багатьох кримських татар, усіх обвинувачують в участі у забороненій Кремлем організації «Хізбут Тахрір». Наталя Барська, Заман, АТР.